Вітаю! В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки». Я Юлія Ярмоленко. Починаємо випуск. Сполучені Штати рішуче засуджують ескалацію насильства у зоні конфлікту у Нагорному Карабасі і закликають обидві сторони негайно припинити бойові дії. Про це заступник держсекретаря США Стівен Біган телефоном переговорив із міністрами закордонних справ Азербайджану і Вірменії. США також закликали країни повернутися за стіл переговорів. До термінової деескалації закликав кандидат у президенти США Джо Байден. Він також зазначив, адміністрація президента Трампа має посилити дипломатичні зусилля, аби досягнути мирного вирішення. Президент Дональд Трамп напередодні заявив, вивчають ситуацію і шляхи її вирішення. Ми ретельно вивчаємо ситуацію. Це сталося щойно. У нас дуже багато гарних відносин у тому регіоні. Ми побачимо, чи зможемо це зупинити. Ескалація конфлікту на Гірному Карабасі розпочалася у неділю вранці. Відтоді, за різними повідомленнями, загинуло від 30 до 39 людей, зокрема семеро цивільних. Обидві країни звинувачують одна одну у початку агресії. Колишній посол США в Азербайджані Меттью Бриза в інтерв'ю «Голосу Америки» відзначив раптову зміну позиції керівництва Вірменії щодо Нагірного Карабаху. Насамперед зазначу, ми ніколи не дізнаємося, хто вистрілив першим. Але за останній рік, на превелике розчарування усіх, прем'єр-міністр Пашинян продемонстрував дивну зміну позиції стосовно Нагірного Карабаху. До того все виглядало чудово. Сторони вели переговори, але десь рік тому Пашинян розвернувся і заявив, що Нагірний Карабах – це Вірменія, крапка. Він зробив ряд інших провокаційних рішень. Тож напруження почало зростати. У липні сталася перестрілка на кордоні між Вірменією та Азербайджаном. І тоді обидві сторони почали переміщення важкого озброєння до кордону. І я не знаю, що сталося зараз, хтось вистрілив. Все це важке озброєння почало стріляти одне в одного. За словами посла, найбільш небезпечним розвитком конфлікту стане залучення до нього сторонніх сил, як от Росії і Туреччини. Зважаючи на те, що США не є активними сьогодні в регіоні, Туреччина та Росія заповнюють там вакуум. Росія каже, вона буде захищати Вірменію. Туреччина каже те ж саме стосовно Азербайджану. Є вірогідність, що конфлікт розшириться. Але зараз, як виглядає, Росія не хоче, щоб цей горщик википів та перелився через вінця. Вона хоче, щоб горщик кипів, але не надто сильно. Бачимо, що Росія дуже обережна у своїх заявах. Закликає обидві сторони дотримуватися спокою, що незвично чути, зважаючи на те, що Вірменія має союзницький договір з Росією. Понад два десятки акцій протесту пройшли у Білорусі напередодні. Неділя стала 50-м днем протестів з вимогою відставки Олександра Лукашенка. Демонстранти скандували «Самозванець» і «Свята наш президент», коли вийшли на вулиці Мінська та інших міст, одягнені в червоно-білі кольори опозиції. Акцію назвали «Народною інавгурацією Світлани Тихановської». За даними МВС країни, під час недільних протестів затримали щонайменше 350 людей. За підрахунками відомства, кількість протестувальників зменшилася. А от незалежні ЗМІ повідомляють, лише у Мінську участь у протестах взяли приблизно 100 тисяч людей. Акції солідарності із білорусами пройшли цих вихідних і у низці американських міст. Видання The New York Times опублікувало розслідування про фінанси і податки Дональда Трампа. Президент називає це фейком. Журналісти пишуть, Трамп не сплачував жодних податків з прибутку 10 із 15 минулих років, бо декларував, що витрачав більше грошей, ніж заробляв. 2016-го і 17-го він сплатив лише $750. Це, пишуть розслідувачі, видно із раніше неопублікованих документів за минулі 20 років, якими їм вдалося заволодіти. Звітуючи про втрати, пише видання, Дональд Трамп продовжував вести розкішний спосіб життя. Розслідувачі також стверджують, Трамп має сотні мільйонів доларів позик, які має повернути у наступні 4 роки. На прес-конференції у Білому домі у неділю президент Трамп назвав розслідування «Нью-Йорк Таймс» фальшивими новинами і повністю вигаданим. Він зазначив, платив податки і платив багато. І це буде видно із його податкових декларацій, які, сказав, опублікує після завершення аудиту податкової служби США. Коли саме президент не уточнив. Податкові декларації Дональда Трампа були однією з тем президентської кампанії 2016 року, коли він здобув перемогу над Гіларі Клінтон. І на цьому у нас на сьогодні все. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимось завтра. На все добре. Па-па.